Формування юного громадянина України через ціннісне ставлення до історії, культури та природи своєї батьківщини – це проблема, над якою працював класний колектив та класний керівник 6-го Б-класу у 2018-2019 навчальному році. Минулому році в класі навчалося 33 учні – 12 хлопчиків та 21 дівчинка. Учні активні, люблять і вміють виконувати різні доручення. Упродовж року я всіляко підтримувала рівень суспільної активності учнів, їх зацікавленості життям класу, навчанням, що сприяло створенню позитивного мікроклімату в колективі, робило діяльність учнівського колективу цікавим та насиченим. Це сприяло досягненню успіхів у вихованні таких якостей, як ініціативність, чесність, охайність, відповідальність за власні вчинки. Розвиток особистості учнів не припинявся і позаурочний час. Діти охоче відвідували гуртки художньо-естетичного спрямування, секції спортивно-оздоровчого напрямку, що значно вплинуло на формування їх інтересів, власного світогляду, визначило відбір оточення. Результат своїх досягнень діти змогли продемонструвати під час проведення родинного заходу «Свято весни і талантів». В минулому навчальному році у класі було проведено тематичні виховні години «Україна моя, ти одна як життя», «Бабин Яр» – символ людської трагедії, «Варт пошани сивий волос», присвячено Міжнародному дню людей похилого віку, до Дня захисника України – урок патріотизму, кіборги на захисті вітчизни, бесіда – закон обов'язковий для всіх, тематичні години спілкування, скажемо «Стоп булінг», «Земля – найкраще, що в нас є», «Бережімо воду, твоє здоров'я у твоїх руках», інформаційно-пізнавальну годину «Відомі художники України», віртуальні подорожі, найдивовижніші місця України, традиції нашого народу, урок доброти, уміємо бути вдячними, тренінгові заняття, чи легко обрати майбутню професію. До Дня цивільної оборони проходили спеціальні заняття, підготовка. В класі також проводилось багато інших заходів, а саме до Дня козацтва було проведено змагання нащадки козацької слави, до Дня соборності України було проведено відкритий виховний захід «Діти єднають Україну», під час якого відбулася зустріч одним із організаторів руху на Жмеринщині Рябчуком Василем Сергійовичем. Діти відвідали майстер-клас з виготовлення піци у вигляді символу року «Рожевого поросятка». Вивчення правил безпечної поведінки на вулицях і дорогах під час пішохідних екскурсій, бесіди про шкідливість паління і алкоголю для здоров'я дітей і підлітків. Діти не стояли осторонь цікавих справ, які проводились в школі. Вони були активними учасниками благодійних акцій «5 картоплин», «Солодкий подарунок воїнам АТО», готували подарунок вчителям школи до їх професійного свята у вигляді акробатичного танку та вітальних листівок, виготовлених власноруч, брали участь в конкурсах «4 школа талант» та показу екомоделей, виготовлення екопакунків та книжечок про користь лимона, збирали пластикові кришечки та макулатуру. Учні гостинно запрошували школярів відвідати нашу позаду хату під час проведення козацького ярмарку. Методичні знахідки, що стали пріоритетними у виховній роботі – це діяльність, направлена на формування навичок міжособистісної взаємодії, командної роботи, креативності, критичного мислення, навичок аналізу та рефлексії, комунікативних умінь, самодисципліни і самоорганізації та підвищення рівня активності навчально-пізнавальній діяльності учнів класу через вивчення та інтеграцію учнів в класному колективі методом заохочення успіхів особистості в колективних формах діяльності.
Ну, і результатом цього є перемога у загальношкільному конкурсі і присвоєння нам звання «Клас року 2018-2019 навчального року». Ну, і звісно, найцікавішим і найнезабутнішим в житті кожного школяра є екскурсії, поїздки, походи та просто прогулянки. Ми здійснили екскурсію до міста Київ, відвідали музей води, пройшли чисельні майстер-класи з різних професій в дитячому розважальному центрі «Кідляндія». А що може бути кращим, ніж персональна залученість до певної активності? Учням було цікаво проводити час разом на відкритому повітрі з друзями в місцевому парку. Попереду літні канікули, чудова нагода гарно відпочити, покращити своє здоров'я, набратися сил і незабутніх вражень. Гарних літніх канікул!